проекти, які ми окреслили. Ми маємо обов'язково як пріоритет прийняти закон про відкриті виборчі списки. Я знаю, що політичним партіям і керівництву... Вибачте, у вас дуже коротко. Ця ідея не зовсім подобається, але суспільство її вимагає і потребує. І ми маємо на цьому наполягати. Одразу по пріоритетам, які ми бачимо. Ми підтримуємо, як Народний фронт підтримує абсолютно всю дорожню карту реформ. Ми свій підпис під меморандумом ставимо. Серед пріоритетів ми бачимо судову реформу, бо вона є ключова для громадянського суспільства, антикорупційну, правоохоронну і конституційну. Дякую. Дякую вам. Віталій Кличко. Ви думаєте, тут у нас буде інтрига. Народний фронт, я особисто і ті люди, з якими я проводжу кожен день зустрічі в себе на окрузі, абсолютно впевнені, що в той ситуації, яка є сьогодні, Арсеній Петрович Яценюк показав, що він жадан і може. Тому я думаю, що ми із суспільства вимагаємо і підтримуємо Арсенія Петровича як керівника уряду України, тому що він вже довів, що в такій складній ситуації він здатен втримати цю ситуацію і забезпечити рух України до європейських стандартів. А чи здатен він відкрити автобіографії та декларації своїх кандидатів? Питання, я побачив цей графік, де що ми отримали. Я вам скажу так. Одразу я його по телефону задав нашим працівникам штабу, чому ми цю інформацію не надали. Ну, відповідь абсолютно технічна. Перша, там 30-40 людей, які є прохідними за нашим списком, вони, частина, це є діючі народні депутати, частина працівників уряду, їх декларації абсолютно відкриті. Комбати і ті всі інші, це є... Чисто технічна проблема. Сьогодні-завтра ці всі декларації надамо. Друзі, ну повірте, люди, які комбати, від них не так просто отримати. Півтора місяці пройшли, за два дні вирішили. А ще комбати, що вони надали вам декларації, готові їх оприлюдити. А насправді всі пояснюють за технічними причинами. Отже, Оксана Сироїд, будь ласка, Самопоміч. Я пам'ятаю, як довго ми, як експерти реанімаційного пакету реформ, шукали формулу успіху судової системи. І я пам'ятаю цю формулу усунути політичний вплив президента і Верховної Ради від призначення та суддів та формування інших органів. Сьогодні я цю формулу почула від Вадима Міського, і це було таке надзвичайне відчуття бути свідком, просто бути свідком, а фактично підписуватися під тим, що ти, власне, створював. Тому мені дуже легко говорити зараз, тому що я була співтворцем дуже багатьох речей, які є, власне, у цій дорожній карті реформи. І ЕПР, і Самопоміч – це дві, фактично два рухи, два об'єднання, два середовища, які дали здорову політику і які переконали мене в цій політиці. І стосовно пріоритетів, знову ж таки, легко мені дуже зараз казати, тому що я вважаю, що первинним для первинної реформи в цьому парламенті це мають бути реформи, ті, які нам потрібні як повітря, тих, які ми можемо не відчувати, але які нам надзвичайно потрібні. Це реформа судової системи, реформа публічної адміністрації, виборча і змова конституційна. Я хочу трішечки наголосити, що судова реформа це передовсім законопроект про судоустрій і статус суддів. Це нова редакція цього закону, яка сьогодні ухвалена в уряді. І сподіваюся, цей законопроект досягне парламенту, і ми будемо його активно підтримувати. Але крім того, це є вдосконалення прийнятого закону про прокуратуру, оскільки він далеко не такий, яким ми повинні його побачити. Наступне – це реформа публічної адміністрації. Тут я зразу відповім на запитання стосовно уряду і прем'єр-міністра. Справа в тому, що наше об'єднання готове взагалі вести будь-яку мову про участь у уряді лише після того, коли будуть принципово змінені правила гри. Тобто, коли ми отримаємо нову редакцію закону про кабінет міністрів, про міністерства і центральні органи виконавчої влади, закон про держслужбу,
тому що тільки тоді ми зможемо перетворити Кабмін, який сьогодні фактично є демонстрацією колективної безвідповідальності, на середовище із повноваженнями, чітко визначеними кожного міністра, і тоді ми можемо зрозуміти, що ці люди повинні робити в уряді, і зможемо пропонувати своїх членів до цього уряду. Стосовно реформи виборчої системи, безумовно, це є один з пріоритетів, особливо вибори, законопроект про вибори до місцевих рад, які ми переконані необхідно приймати разом із новою редакцією закону про місцеве самоврядування, про місцеві державні адміністрації, а також із змінами до бюджетного кодексу та податкового кодексу. Інакше, якщо ми цього не поміняємо, то ми будемо набирати людей під існуючі правила гри, а тоді, знову ж таки, ми отримаємо спотворений склад місцевих рад. І нарешті конституційна реформа, я переконана, що ми повинні відновити довіру до Конституції. Нам треба пройти прозорий конституційний процес для того, щоб ми знову, щоб все українське суспільство повірило в те, що Конституція для нас є цінністю. Дякую вам дуже за увагу. Дякую, пані Оксано. Дотримання і таймінгу, і дуже чітке бачення. Юрій Сиротюк, будь ласка, запрошую вас, представник політичної партії «Свобода». Доброго дня, товариство. Мені, напевно, що найлегше говорити, бо є слова, є справа. Як співголова групи реформ в минулому парламенті, який доживає свої дні, я забезпечив, що наша фракція 100% проголосувала, 100% за всі закони, які пропонував ПДР. І нема сумніву, що це буде і в наступному парламенті. Ми не лише підпишемо стратегію, а 100% проголосуємо. Ніхто зі свободівців в відповідний момент не вийде з залу, не піде в кафе, не закуріє, не буде на масі. І це не слова, а це те, що було в минулому парламенті. Бо справи, знаєте, слова без діл, вони мертві. Товариство, ми всі пережили Революцію Гідності. Зараз, на моє переконання, ми переживаємо не тільки зовнішню агресію, а переживаємо контрреволюцію негідників. Спробу залишити систему, спробу, щоб система мімікрувала. Сьогодні ми говоримо про певну нервотворчість, про потрібні законопроекти. Ми всі їх напишемо і підпишемо. Але правильно виписана норма – це від 40 до 60% запорукою успіху. Бо реформа без політичної волі, без певної політичної культури, без тиску суспільства в Україні не працює. Ми пам'ятаємо, як хороший реформатор в лапках Портнов реформував судову систему правильно, за зірцями нібито європейськими, і до чого це привело. Тому потрібен активний тиск суспільства, потрібно зрештою продовження Революції Гідності. А Революція Гідності – це не тільки було вигнати Януковича і все поламати і спалити. Це провести всеосяжні, докорінні рішучі системи. Це демонтувати кланову олігархічну систему. Бо поки в Україні буде система олігархату, поки олігархи, які є монопольні власники медіа, будуть формувати, зомбувати населення, до того часу, поки буде не справедливий перерозподіл національного багатства, поки олігархи не платитимуть податки, а весь тягар лягатиме на середній клас, нормальної європейської країни просто не буде. Тому наше завдання сьогодні продовжити ці рішучі докорінні зміни. І їх є дуже багато, дійсно. Президент сказав 60, ми сказали 12. Нас чекає дійсно дуже кропітка робота. І тут дуже важливо те, що Анатолій Степанович говорив, ми повинні зрозуміти, для того, щоб реформи відбувалися, потрібна дійсно більшість. Потрібно, щоб ми обрали пріоритети, які нас об'єднують. Так як ми боролися з Януковичем, ми казали, що ми різні, але нас об'єднує боротьба проти Януковича. І зараз ми різні, але нас має об'єднувати боротьба за дві війни. За війни з Росією на Сході і за війну за реформу всередині країни. І тут потрібно прибирати свої політичні амбіції, потрібно шукати єдність і потрібно проводити ці реформи. Бо будь-яка спроба на цих воїн, вона приведе до того, що ця країна просто її може не бути. І тут я би хотів би сказати таку річ. Я особисто і ми Свобода. Ми хочемо, щоб Україна була внутрукраїнською за змістом і європейською за формою. Я думаю, що це природне наше, що ми будемо і в вишиванках, і з ноутбуками. Тому що Європа – це континент національних держав. Ми переживаємо своє 19 століття, століття відновлення національної державності. Тому треба оцей український зміст теж дуже важливий. Щодо ключових реформ, то очевидно проведення люстрації.
люстрації, як люстрація це не реформа. Як генерального питання, люстрація це одна з ключових реформування. Це генеральне прибирання в нашій країні, бо без люстрації не буде боротьби з корупцією. Жодна східноєвропейська країна не вступила в Європейський Союз без люстрації. Ми не можемо обійти це. Далі, очевидно, це демонтаж корупційно-олігархічної системи. Всі законопроекти по боротьбі з приватними монополіями, з перереєстрацією капіталу з офшорів в Україні.